Зовсім юні, талановиті і трішки схвильовані. Маленькі художники демонструють свої найкращі роботи на першій в своєму житті виставці. Мені подобається малювати, тому що це цікаво та в цьому дуже замислюєшся. Надає і ідею, це захоплююче. Коли малюєш, то ти дуже сильно захоплюєшся і не помітаєш. І не помічаєш, як час швидко мине. Коли я малюю, я можу забути про те, що я мала робити. Це дуже приємно, тому що перенаєш у світ фантазії, ти не наче у якійсь касті. Коли ти малюєш, ти можеш що угодно запечатлити в картину з твоїх мрій, з твоїх спогадів. Цю фантазію, яку ти на малюнок передав, то воно виходить дуже гарно. На експозиції «Світ казкових героїв» вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга» представили 31 роботу в техніці холодного батику – спеціального художнього розпису тканини. Це моя улюблена казка «Кицик та Мицик». В ній розповідається про кота та мишку. Ця казка повчає дружбі, повчає доброті. Я намалювала казку «Рукавичку». Коли ти намалював картину, то ти вже можеш почати інше, і в тебе інші ідеї для іншої картини. Такі виставки – неабиякий стимул для малечі, аби надалі працювати та розвиватись, каже викладач образотворчої майстерності Зоя Сніцар. Саме вона допомагає молодим талантам робити перші кроки у світі мистецтва та переконує, вчитись малювати ніколи не буває запізно або ж зарано. Тож серед її вихованців є малеча від 4-5 років. Переважно це 8 років дітям, ну і є, звісно, трошечки там старші. Я пишаюсь ними. Для них це вперше взагалі. Вони, якщо і приймали участь, то, наприклад, там в конкурсах міських, регіональних, обласних. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.